Це західна частина парку Загребелля, напрямок на Кутківці. Микита Беднягін показує на карті приблизні межі ділянки, яку планує прибрати від сміття до 22 травня. Ось знаходиться новобудова, так, яка знаходиться, ось готель «Галичина» і ось дорога йде на Кутківці наверх, да, від Ріверпулу. Ну, десь от приблизно в цьому трикутничку, в цих межах лісу, я не знаю, ну, може 5 гектарів. Проживаю тут поруч на Мазепи 2. Цей ліс фактично є моїм рідним, я тут виростав, бігав дитиною. І оце з невеличкої паузи побачив, що тут робиться, і зрозумів, що ліс тоне у смітті. Тому до кінця карантину я вирішив присвячувати 2-3-4, як піде, в залежності від погоди і обставин, годин свого часу прибиранню ліса у стилі новомодної скандинавської штуки, як плогінг. Береш пакет, береш з собою піку для сміття і, просто гуляючи лісом, виносиш з нього 2-3-4, коли як піде, пакети з сміттям. Чоловік змайстрував інструмент для збору сміття – дерев'яну піку. За його словами, у траві багато скла та використаних шприців. З банального підліску, який росте тут всюди, за 2 хвилини з допомогою звичайного перочинного ножика можна зробити прекрасну піку для сміття, яка буде і довговічніше, і практичніше, і надійніше, аніж пластмасова. Захисні рукавиці та пластикові мішки для сміття придбав за кошти волонтерів, які перераховують їх на картку, каже Микита Беднягін. За його словами, ще хоче купити мачете. Лишилось мачете, на яке збираються гроші краудфандингом. Воно з одного боку дасть можливість попрацювати з підліском, а з другого боку, думаю, вигляд бородатого мужчини з мачете, який прибирає ліс, до кінця карантину міг би навчити людей, що це якась територія, за якою стежать, в якій би вже варто було вести себе гідно, по-людськи, забираючи сміття з собою. Микита Беднягін розповідає, куди виносить зібране сміття. Ми бачили стихійне звалище, яке сформувалося біля в'їзду в ліс напроти Ріверпулу. Очевидно, вивіз якимось чином буде організований з нього, тому все зібране зноситься туди. Запрошую всіх бажаючих тернополян, які мають час і натхнення, приєднуватись. Це не так брудно, приносить результат, задоволення і не порушує умов карантину. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.